Шановні користувачі, у програмі MEDOC є можливість створювати документи на підставі вже існуючого. Такі документи будуть автоматично пов'язаними. Перейдіть у розділ «Первинні документи. Реєстр електронних документів». Для того, щоб створити документ на основі існуючого, оберіть потрібний документ та у контекстному меню, викликаному правою клавішою миші, оберіть «Створити на основі». У випадаючому списку оберіть документ, який буде створено на підставі існуючого. В нашому прикладі акт автоматично заповниться даними, що були внесені до рахунку. За необхідності дозаповніть документ. Якщо у реєстрі обрано документ, що має зв'язок з іншими документами, то відображається вкладка «Пов'язані документи». Вкладка «Пов'язані документи» містить перелік документів, пов'язаних з обраним документом. Зверніть увагу, що для імпортованих документів зв'язок встановлюється автоматично, якщо у документів однакові значення, дата та номер договору. Для того, щоб створити податкову накладну на основі акту, оберіть необхідний документ та у контекстному меню, викликаному правою клавішою миші, оберіть «Створити на основі», «Створити податкову накладну на основі акту». За необхідності дозаповніть податкову накладну даними, що не містилися в акті. Податкова накладна також буде відображатись у переліку пов'язаних документів. Податкова накладна буде збережена у розділі «Первинні документи. Реєстр податкових документів».